Веселу коляску співаємо.
ще тобі се кланяю. Всю мою надію лиш на тебе маю. Дай мені у Богому щасливо прожити. Вірим щирим серцем і душею все тобі служити. Ісусе маленький, як красно спочиваєш на тій соломі. Я убогий пастир, но віруй мені, що в християнській вірі постійним був. Ісусе ти солоденький, я прийшов помолитись та поклонитись. Все любов тобі та утвердиться, святий квітки Божий. Радуйся, це пасторе, пасторе, радость повріщає, і Боги здоровіш, а ти що ж Богу вкладеш, і чинок, не чинок, і ти не порочний, вічні приємні, але, алелуя, вічні приємні, але, алелуя. Звичайно, на тебе сталося, але це страшно мене пекло потрясло. Тут і ангелу царства небесного і служити. А де якось спасителя хочу взяти, не тут думаю йому руки, бо це пекло не ржати. Спокушення твоє, чорте, сила, Бог вниз народився, всім спасителям мира. Небо і земля безкрої протестую. Посмотрите на нашого діда. Нашого діда ворода світа. Дайте йому гроші на чорнило мастило, бо ще краса його дівчина полюбив. А в двох випадках я заявляю, що не для всіх товариків я жертву подарувався. Рождество Твоє, Христе Боже, звіздою чакуйся, тебі кланятися сонцю правди, і тебе відійти со висоти востока. Господи, слава тебі! Християни, добрі ворусини чесні, отористи нас так ласкаво прийняли во свою. Хай вам Бог дасть з високого неба повний шифон плаття, бо сте мали файного зятя. Хай вам Бог дасть з високого неба золоті ланцюжки, бо сте мали файні невістки. Хай вам Бог дасть з високого неба несучі кури, бо сте не мали ніякої жури. Хай вам Бог дасть з високого неба всім вам, всім вашим діточкам, онукам ще, правнукам прожити радосно і призвісно на многоя і благоя. Ай, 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 ай.